Гарбузи заполонили в'язальний ютюб. Дівчатка в'яжуть, я не в'яжу, а на городі знайшла ось такі. Посадила я, скільки я, 6 зернинок, 3 кубашки. І в мене вийшла ціла купа, мабуть, гарбузів 13-14, таких великих. Ось буду з них робити я запіканку. Знайшла рецепт, творожна запіканка, ну зараз вона гуляє ютюбом. І там прошарки є гарбузовою, гарбузові такі. То ще справимося ми з сином з бурячками. Коти десь там. І цей. І заберу цей гарбузик до сараю. Розріжу половинку, візьму собі. Планую зробити запіканку. Покажу вам. Може, комусь буде цікаво, щоб не ходити по ютюб, не шукати, то покажу. Смачна така запіканка, пиріг гарбузова. Показую, дівчатка, швидко, по-простому, по-домашньому, як є. В мене мінімум часу і потрібно мені приготувати. Подивилась в інтернеті рецепт. Запіканка творожна з гарбузом. На каналі Ірина Білая, мені подобається там неї рецепт. І ось готую, я вже раз готувала. То вирішила вам показати рецепт, у неї знайдете на каналі. Ну, можу я написати під відео, подивлюся, як з часом буде. Творожна маса, тут творог, манка, яйця і ложечка муки. Тут гарбуз спечений, перетертий чи блендером перебитий, у мене товкачкою, яйце, цукор і мука. Тут ще манка. І тепер, як знаєте, ми пекли мій самий перший пиріг, який я спекла, пиріг чи торт, коли була в підлітковому віці. Це був пиріг чи торт зебра. І оце таким способом ми викладаємо ці маси. Пробувала я, дівчатка, з сирковою масою, скупованою з магазинної, то мені не сподобалося. Бо я спочатку натрапила на рецепт інтернетний не цей, хоча я дивлюсь постійно Ірину, і подобаються мені її рецепти, ну якось не натрапила я. То з цирковою масою, з творожною цією, мені не сподобалося. Тепер купила домашній творог і оце таке. Готую. Часу обмаль. Хочеться щось таке корисне приготувати, смачненьке. Ну, як завжди, того часу не вистачає. І ще, дівчатка, швидко стараюся зробити, бо поки є світло, скажімо так. Бо вже 4 години, і я швидко потрібно мені все це зробити, поки, щоб не давати нагрузку на енергосистему. То швидко все роблю. Сьогодні в мене неділя. Готую на кухні, щоб було що і щось смачненьке. Можливо, ще тертий пиріг приготую. Ну, це, мабуть, завтра ж. Сьогодні буде запіканка. То, ну, ви зрозуміли. Зараз я викладаю все
Ставлю в духовку запікатися на 180 градусів. Покажу, що в мене вийде або не вийде. Виклала і отак його треба розсунути, бо воно в одну купу лягає. Оце я так його розсунула і буду випікати, бо не показала, що ще й таку маніпуляцію треба провести. Потім вона говорить, що треба помалювати зверху малюночки. Зараз відключусь, візьму зубочистку. Можна додати ізюм, але в мене син не любить ізюму, то я додавати не буду. І ось такі робимо малюночки. Зубочистку. І мене це подобається, мені цей рецепт тим, що він і корисний, і смачний такий десерт. Фокус зникає. Ну, такі малюнки. Хеллоуінський, так? Гарбузовий десерт. Коли, синочок, Хеллоуін? Завтра. Завтра? Зрозуміло. Завтра, так що ми ще й в тренді. Мені тут синок допомагав. Відправляємо пектися. Так, готова запіканка. Помічала теж у кулінарних блогерів, коли показують. Вони говорять, що воно не згоріло, а камера показує, що згоріло. Воно не згоріло, виглядає зарум'янена кірочка. Ось така запіканка. Вона ще в мене тепла, спробувала дістати, але вона покришилася. Так, вона трішки вихолоне, стабілізується, відстає від бортиків, гарно треба змазати вершковим маслом. І, в принципі, нормально, готувати можна, скажімо так. Зараз по ціні творога, творог дороговатий, то тим, що додаємо туди гарбуз, економимо трішки коштів, якщо в кого є домашній гарбуз, і гарбуз дешевше, чим творог. І корисніше, наскільки корисним цей гарбуз. Там, ви самі знаєте, поживні речовини, бета-каротин і все інше. Так що можна приготувати для різноманіття, для корисності і смачності. Все. Готовлю чайок і будемо пити чай з запіканкою. Урок трудового навчання у нас. Пиляй. Отакі умови у нас навчання. Це щось задали вам якусь. Завдання, ти отак роби, подмухаю сюди, щоб тоді, отак, щоб тоді видно було чорточку. Помощник там у тебе, Гаррі, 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 ти допомагаєш, да? Ну, це йому тато поміг, все настроїв, а він пиляє. О, отак. Гаррі, допомагай. Такі реалії сьогодення, такі в нас уроки. А ну рівненько. Та рівненько, молодець. Ти якщо ручка заболіла, відпочинь трошки. Та оце буває так, дмухає і цей. Ну відпочинь. Дівчатка, а ви готуєте тертий пиріг? Я якось про нього незаслужено забула, а тепер вирішила приготувати. Готую вже двічі. Саме мій улюблений – це коли варення тут сливове або чорносмородинове. У мене тут чорна смородина. Є, люблять з яблуками, ну, в принципі, може бути, ну, поки що є якесь інше варення. Дуже смачно з абрикосовим, коли воно густе. Це такий пиріг дитинства. Мама готувала на смальці, я готую на маргарині. Так, коли не хочеться бігти в магазин, або немає часу на походеньки, бо я тут розтіялася готувати, то швиденько готую тертий пиріг. Ще вам хотіла показати, у мене гарбузовий місяць. Готувала запіканку, а це я приготувала цукати. Хто ще не готував, приготуйте. Дуже смачно. Такі корисні наші солодощі. Буряк відварюється в цукровому сиропі. Ну, в інтернеті безліч рецептів. Тричі проварила я по 5 хвилин в цукровому сиропі.
І далі сушила я в сушці. Пробувала в духовці. Ну, можна і духовки. Я сушила в сушці електричній, швидше виходить. І потім я струсила зверху один до одного крохмал і цукрова пудра. Ось такі вони пластичні. Виходять дуже смачні. Це я їх розіклала, щоб вони підсушувалися, доходили, бо світлом вимкнулося було світло, і трішки не досушилась друга порція. То я все змішала. Нехай доходять на свіжому, ну, так, на повітрі вони обвітрюються в квартирі, досушуються. Оце такі мої гарбузові будні. Приготувався мій тертий пиріг. Він не пригорів. Ця камера так передає. Ось такий він. Повтовшки, як то кажучи. Дуже смачний. Я тільки що спробувала шматочок, а тоді думаю, а як же ж дівчаткам я не показала, що в мене вийшло. Люблю, як просте в'язання, так люблю й прості рецепти. Без заморочок. Швиденько все зробив і пішов в'язати. Аромат нереальний стоїть. Я собі зробила каву, свою улюблену чашечку. Трішки ось уже спробувала. Зараз візьму шматочок пирога тертого, каву і піду трішки пов'яжу до роботи. Мені на вечір, на роботу, на вечірню зміну. Я говорила, що в мене відбулися зміни в житті, то я пішла на другу роботу. Працюю в магазині тиждень дівчинка, тиждень я, і пішла на роботу на іншу. Не знаю, можна говорити чи ні, ну скажу так, шиємо взуття для ЗСУ. Верх взуття, складаємо берці, ми зшиваємо верхушечку, а верх складальник верху взуття. Я швея по диплому, то мені запропонували, і більшість із патріотичних таких міркувань я пішла на цю роботу, наскільки скільки зможу, скільки поможу. Таким способом не тільки шкарпетки в'язати, а я ще й вмію шити. То піду, допоможу, дівчатка. Ось такі мої справи. Можливо, в кінці, я не знаю, чи там можна знімати. Я в кінці відео трішки там вам покажу заготовочок. Ну, бо я тільки там 2 дні, то нагліт не буду збігати з камерою. То я не знаю, чи воно можна таке знімати, чи не можна. Не буду казати, де що. Воно не секретний об'єкт, ну ось такі в мене зміни. І так, в мене зараз є час до вечірньої зміни, то я піду, зв'яжу хоч зразочок і вам зараз покажу пряжу. Є в мене 40 хвилин перед роботою і час для себе, час для в'язання. Купила пряжу, ось таку в Оксани Левчук бобінку, і хоч ось тут в мене сонечко. Де не передає вам правильно все. Ця пряжа Аляска. Ще в мене є такий колір. Колір теж правильно передається. Він і на вівсянка. Ну, швидше за все, він на вівсянку схожий. Дуже гарний. Пряжа Аляска. Я забрала залишок і змотала у три ниточки і пробую в'язати зразочок. Тому що я планую з цієї пряжі в'язати светра собі, то щоб не переводити її на зразочок, зв'яжу з цієї невеличкий зразочок. Ну, мені інформативності він ніякої не дає, просто я хочу глянути, як буде виглядати полотно після прання. І хотілося б мені зв'язати на спицях номер 3. Якщо це вовна, то повинно, щоб було місце її куди розпухнути, на трійки в'язати не буду. Ось чим займаюся. То ось зараз до роботи трішки пов'яжу цей зразочок. Що хотіла сказати вам, дівчатка, я трішки випала із в'язального ютубу. Можливо, такого там гості не заходжу, то не хвилюйтеся. Трішки розберуся з цими робочими процесами, бо я вже говорила, що я пішла на другу роботу.
Це моє рішення зважене. Чоловік мене не заставляв. Він говорить, тобі буде складно, але ну, я не можу. Я не можу, коли я стараюсь теж, чим зможу допомогти в нашій ситуації. Він і в'язала і шкарпетки, і мітинги. І тут запропонували, я швачка, кравець жіночого легкого одягу 4-го розряду по диплому. У нас шиють берці для ЗСУ. Взуття, то я пішла, наскільки зможу я протягнути, не знаю, я ще тільки 2 зміни побула там, вечірні зміни і денні, ну вже була нічна, ходила на 2 нічні, того що з цим світлом, з вимиканням, то пристосовуємося як можемо. До графіка відключень, графіка немає. Коли схотілося, тоді й вимкнулося, ще тим паче аварійні відключення, то ось так якось живемо. Проблеми з загрузкою відео. Минуле відео загрузила. Залишилось 98%. Дівчатка прийшла з нічної зміни. Це було 7 годин. Швиденько, о, є світло. Я швиденько, давай загружати. Ну, світло побуло хвилин 40. Не хватило мені загрузити 2% і обробити. Ну, обробляється воно швидко. Інтернет у мене теж хороший вдома, не мобільний. І не вдалося. Відео зависло, пропало електроенергії. Я спробувала з мобільного догрузити, але в нас, коли, напевно, виключають її подачу, чи антенну, чи вишку, як сказати, то у нас, коли немає світла, немає ні води, ні інтернету. Інтернету ні мобільного, ні з роутера, Wi-Fi. Немає, ну, Wi-Fi то звісно, бо од електрики роутер. Мобільного немає і дуже-дуже поганий зв'язок. Не додзвонишся на наш мікрорайон, то оце в таких ми умовах живемо. То не дозагрузилося і воно пішло в YouTube, що воно загружується. Я змогла я його годинки через 3 лягла спати. Тоді чую, вмикнулося світло, якось проснулося. Я швиденько встала, його загрузила, дозагрузила далі, випустила. То дуже мало там переглядів на ньому було. Із-за того, що ну, YouTube так дивиться. Якщо з моменту, там дуже важливо, перша година, коли відео загрузилося. Якщо на ньому багато переглядів, то YouTube його далі рекомендує і просуває. Якщо мало на ньому переглядів, то він його і не рекомендує. Так що в мене вже пройшла доба на відео і там мало переглядів. Хто не бачив, поверніться назад у минуле відео і подивіться. Відео непогане, я розказую там і про джерелі. Ну, можете не дивитись про косметику. Ну, кому буде цікаво, то подивіться. І в'язанечка там в мене трішки є. Ось такий зразочок у мене, бо нитку коротеньку відмотала, а зробила широкий зразочок. В принципі, тут все зрозуміло. Зараз закрию або ще домотаю ниточки і виперу. Мені основне, щоб побачити, як пряжа поведе себе після прання, і чи підійдуть мені ці спиці, і чи триматиме пряжа резинку. Ну, в принципі, тут уже і так нібито видно, що бачите, як на скос, ніби тримає. Хоча я в'язала резинку тут на 3,75, а це полотно у мене на 4. В принципі, виперу і все побачу. Гарно виглядає і хусткова гладь, і лицева у цій пряжі. Так що роботи повно, був би час. Такі справи. Дівчатка, до кого не заходила, ще не дивилася, то обов'язково зайду по свободі, тому що і часу немає, і інтернету. Зараз оце поки сьогодні оце 4 години в нас є світло, то я переробила всі хатні справи і вже буду збиратися на роботу. Всім вам дякую за перегляди, за підписки, за зворотній зв'язок. Я з вами, я нікуди не пропала. Всіх вас міцно обіймаю, всіх цілую, всім до побачення. З вами була Валентина.
Mm-hmm.